Яскраві візерунки вишиванок, квіти, посмішки і зворушливі емоції. Цьогорічний день вишиванки у Тересвянському закладі загальної середньої освіти пройшов по-особливому урочисто і хвилююче. З нагоди свята в школі влаштували урочисту лінійку. Запросили і майбутніх школярів, батьків і керівництво громади. Тересвянці не тільки долучились до вшанування одного з традиційних українських символів, а й прощалися з випускниками, для яких ця лінійка стала останньою у шкільному житті. Останнім часом бачу, діти хочуть і ходять до школи вишиванка. Ну якщо держава нам дала таке свято, ми потрібні його підтримати. То ми радо підтримуємо, тому що вони люблять одягати вишиванки. Юні тересвянці підготували видовищну святкову програму з хореографічних та вокальних композицій у виконанні юних талантів громади, а також виставку вишитих рушників. Приємною несподіванкою став подарунок школі – бойовий прапор з автографами військових, які захищають Україну на сході. У такий спосіб воїни віддячили колективу освітнього закладу за участь у волонтерській акції до Великодня. Тересвянська молодь каже, вишиті сорочки одягають з гордістю. Ми маємо підтримувати наші традиції, щоб діточки знали, що наші вишиванки, вони мають гордитися тим, що в нас є іменно такий символ в Україні, пишатися цим. Я надію вишиванку, бо вона гарна і мені подобається. Українська традиція одягати вишиванки для мене дуже важливою, я часто кожен рік на день вишиванки її одягаю. Напутні слова звучали й на адресу випускників школи. Цього року їх 56. Юнакам і дівчатам бажали успішно скласти ЗНО, що стартує вже наступного тижня, та знайти свою стежку у житті. А 11-класники дякували вчителям за незабутні шкільні роки.